відставку не прийняли. Позачергова сесія, де мали розглянути заяву Мішеля Терещенка, не відбулася. Десятиденний збір у Стецьківці. Проводів, як таких, не було. Ну, собрали, поїхали. Під Сумами розпочалися навчання територіальної оборони. Акція «До дня усиновлення». Взяли опікунство над хлопчиком. Через рік у нас народилася дочка. У Сумах розповідали, як стати батьками для прийомної дитини. Доброго вечора. До вашої уваги підсумкові новини п'ятниці, 28 вересня. Прийняти відставку Глухівського міського голови Мішеля Терещенка було нікому, бо не стало кворуму. Сьогодні о 2-й годині дня у Глухові мала відбутись позачергова сесія, на якій депутати повинні були розглянути заяву Мішеля Терещенка про складання з себе повноважень очільника міста. Свою заяву пояснив тим, що йому заважають працювати у місті і блокують роботу. На позачергову сесію Глухівської міськради зареєструвались 9 депутатів із 36 зареєстрованих у списку. Оголошення про проведення сесії розмістили вчора. Ви зрозумієте, що це неможливо працювати, коли наші опоненти взяли місто заручником. У Глухівській міськраді роботу ради блокують, на думку Мішеля Терещенка, депутати 3 фракцій, яких сьогодні на засіданні немає. Це представники «Волі народу», блоку Петра Порошенка та «Укропу». Ми зателефонували їм, аби дізнатися, чому не прийшли. Член Глухівської солідарності Євген Скрипник повідомив, що знаходиться у відрядженні. Я як депутат не був повідомлений про скликання сесії. Мені не телефонував. Таку ж відповідь надав і голова фракції «Укроп» Андрій Карлов. Я не знав, чесно. Голова фракції «Волі народу» Юрій Бурлака від коментарів телефоном відмовився, відповідь надіслав письмово. На позачерговій сесії міської ради, яка відбулась 19 вересня, я заявив, що доти, доки проекти рішень сесії не опублікуватимуть за 20 робочих днів до дня голосування на сайті міської ради, як це передбачено Законом України про доступ до публічної інформації, на сесії ходити не збираюся. Рішення повинні бути зрозумілі людям, з ними обговорені, а не витягнуті з-під столу в день голосування. Ми приймаємо бюджетні рішення не особистих коштів, а коштів всього міста. Це ситуації, які організував проти нас блок Петра Порошенко, це губернатор, «Воля народу», це депутат, народний депутат Андрій Деркач. Вони разом організували все, що ми будемо паралізовані. Мені треба зараз йти до Києва, тому що це проблема ми не можемо вирішити у Глухові. Так як депутати сьогодні не зібрались на сесію міської ради, фактично міський голова Глухова Мішель Терещенко залишається на посаді до того часу, поки 18 депутатів не прийдуть на сесію міськради для того, аби був кворум. Сьогодні було лише 9 депутатів плюс 10 міський голова. Тобто за заяву повинні депутати саме проголосувати, адже лише після рішення сесії про відкликання депутатів міський голова вважається припинені його повноваження. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. На часі новини. Ми зателефонували голові облдержадміністрації Миколі Клочку та народному депутату Андрію Деркачу, на адресу яких висловився Мішель Терещенко. Слухавку вони не взяли, але ми залишаємо за ними право висловити свою думку з цього приводу в ефірі нашого телеканалу. Нагадаю, Мішель Терещенко виборов посаду Глухівського міського голови у 2015 році. Йшов як сам висуванець. За нього проголосували 64,58% виборців. До політики Мішель Терещенко займався бізнесом. До березня 2015 року був громадянином Франції. Є нащадком роду цукрозаводчиків і меценатів Терещенків. В Україні живе з 2003 року. Додам, що у декларації про суттєві зміни, поданій 18 серпня цього року, Мішель Терещенко вказав, що отримав від продажу корпоративних прав прибуток – близько 1,5 мільйона гривень. Від ТОВ «Лінен оф Десна» – майже 136 гривень і 1,405 мільйона гривень за відчуження акції ТОВ «Укрен Агрі».
Загалом за щорічною декларацією за 2017 рік, подані Мішелем Терещенком 31 березня цього року, у власності його родини є земельна ділянка у Києві площею 6 соток і дві квартири в столиці на понад 200 квадратних метрів, будинок у Глухові на 63 квадрати. Вказав Мішель Терещенко, що володіє автомобілем «Форд Фієста» 2016 року випуску. За 2017 рік його дружина отримала понад 49 тисяч гривень зарплати за основним місцем роботи, а він на посаді міського голови – більш як 176,5 тисяч гривень. 2 місяці. Саме такий термін мають сумчани, жителі багатоквартирних будинків, щоб визначитися, у який спосіб встановлювати загальнобудинкові лічильники. Таких має бути 3 – на холодну, гарячу воду і теплову енергію. Про це говорили вчора під час брифінгу у міській раді. Відколи стартує відлік часу, поки не кажуть. А оскільки коштуватиме такий прилад – далі у сюжеті. Це 5-поверхівка по вулиці Миру, 34, в будинку 60 квартир. За інформацією водоканалу, тут мають встановити лічильник холодної води. Один на всіх. Люди проти. Це зайве, бо якщо в будинку є відремонтовані комунікації, це півбіди. Але якщо будинок старий і труби трухляві, з них витікає вода по тонні за рік. Чому люди повинні переплачувати за халатність ЖЕКів? Також встановлення лічильників має бути за рахунок водоканалу. Це їм потрібно, не нам. У нас абсолютно нові комунікації. Це нераціонально. Ми ОСББ створювали не для того, щоб зараз витрачати кошти на те, що нам повинна була зробити держава. Я проти. Живу тут з першого дня. Нам починають викручувати руки. Будемо чинити опір. Що коштуватиме загальнобудинковий прилад, пояснювали під час брифінгу. Якщо ми зараз взяли будинок, який буде лічильник, ну давайте візьмемо діаметр 50, то це буде на будинок 155 тисяч приблизно. І платити за майбутній лічильник доведеться з власної кишені, говорить Людмила Коваль. Теж стосується і лічильників на гарячу воду. Наприклад, для 9-поверхового будинку, в якому налічується 105 квартир, вартість оснащення вузлом комерційного обліку гарячої води буде становити наступна. Безпосередньо будівельні монтажні роботи, включаючи вартість лічильника, буде складати близько 60 тисяч. Враховуючи те, що в тарифах на послуги немає видатків на ці витрати підприємства, Суми Теплоенерго планує залучити саме кредитні кошти на виконання цієї роботи. Відповідно, ці кредитні кошти будуть закладені до витрат, решти витрат підприємства, там адміністративні, і тоді вже вартість оснащення будинка в цілому буде вже складати 90 тисяч гривень. У людей є вибір встановити самим, чи буде це робити оператор зовнішніх мереж. Ціна в 1,5-2 рази дорожча. На думку Романа Гученка, він має стимулювати споживачів до облаштування своїх квартир індивідуальними приладами. У кого не встановлені квартирні лічильники, вся різниця між загальнобудинковим і сумою квартирних лічильників буде лягати на тих, в кого не встановлені. Тому що ми не знаємо, скільки вони потребують води. Ну, ось так на сьогоднішній день. За інформацією Вікторії Врублевської, загальнобудинкові лічильники з теплової енергії встановлені у майже 90% будинків. Людмила Коваль повідомила, КП «Міськводоканал» планує встановити лічильники з холодної води у майже 2000 будинків, а ось лічильники з гарячої води ще не починали встановлювати. Це повідомила Ірина Рибальченко. Діана Кархматова, Олександр Соколов, Сергій Лазаренко. На часі новини. Закон про комерційний облік набрав чинності у серпні 2018-го. Кінцевий термін виконання умови облаштування загальнобудинковими лічильниками житлових будинків – до 2 серпня 2019 року. Під Сумами стартували навчання бригад територіальної оборони. У них мають взяти участь до 500 людей з 3 районів області. Першими до військового табору приїхали резервісти Сум і Сумського району. З чим прибули і де розмістилися, знає наша Юлія Ніколаєва.
Від сьогодні у Сумському районі розпочалися навчання з територіальної оборони. Вони триватимуть впродовж 10 днів. Серед учасників – бійці із Сум, Сумського, Лебединського та Краснопільського районів. Чоловіки йдуть на реєстрацію, у руках те, що взяли з дому. Теплі речі, все, що необхідно, речі першої необхідності. Теплі речі, харчі і все. І все. Тут свій одяг змінюють на військовий. Отримавши однострій, розташовуються у казармі. Вона розрахована на 120 людей. Проводів як таких не було. Ну, собрали, поїхали. Вже розподілили нас, все, кожен знає, де ліжко, хто з ким буде поруч. Навчання розпочнуться за два дні, 30 вересня. Мастерство різне відточимо. Майстерність свою відточимо. Тактичну медицину, різні види зборів, розборів зброї, стрільби. Тому я думаю, що все буде потрібним. Дуже полезним. З одного боку, це, так би мовити, злагодження особового складу, з іншого боку, здобуття якихось нових знань. Тут житимуть і вчитимуться оборонятися резервісти до 7 жовтня. Сьогодні прийом особового складу, формування підрозділів, доведення документів, формування штатів. Завтра друга частина прийому особового складу і завтра прийом присяги особового складу, який не приймав присягу. І вже третій, четвертий день – це одиночна підготовка, потім підготовка в складі підрозділів злагодження, відділень, взводів, рот. І значить, на 9-10 день – це у нас вже навчання у складі батальйону бригади. Сказати чесно, мені 2 роки і 2 місяці не вистачило, а тут якісь 10 днів. Так що мало. Пісню розучили? Молодці! Юлія Ніколаєва, Олександр Новожон, на часі новини. Окрім Сум, сьогодні 10-денне навчання з територіальної оборони розпочалося також у Шості, Конотопі, Глухові, Охтирці та Ромнах. Прибрали сміття. Сьогодні у міському парку імені Кожедуба сумчани провели толоку. Організували її через соціальну мережу. Ініціатором проведення толоки стала сумчанка Наталія Осікова. Проходячи тут по кілька разів на день по цьому мосту, ми приходили і в радість від того, що тут живуть живності у вигляді качок і черепах, і в смуток від того, що сміття з кожним днем прибуває і прибуває. Пластик – це зло, люди, які туди кидають, злі. І ми вирішили таку ініціативу підняти на просторах соціальних мереж. І в Фейсбуці, написавши пост, я, чесно кажучи, не очікувала, що стільки буде перепостів. За тиждень зголосились прийти близько 20 сумчан. Сніжана Пономаренка – одна з охочих. Подобається тут гуляти, але він дуже засмічений. Тому хочеться його трошки прибрати, щоб він був гарним. Тут багато атракціонів і є де погуляти. Але ми приєдналися до цієї акції для того, щоб зробити парк чистим. Допомагали прибиратись комунальники та сумські водолази. Останні на човні збирали сміття. Крім пластику та поліетилену, волонтери на березі озера знаходили й інші речі. Плакат з ліхтаря хтось кинув, та тапки, дуже дивне сміття. Толока тривала годину. За цей час із озера та на його березі назбирали 20 пакетів сміття, кожен по 160 літрів об'ємом. Їх вивезла комунальна служба. Олександр Комендант, Андрій Геращенко, на часі новини. Акція «Усиновлення – це любов назавжди» відбулася сьогодні у Сумах. На вулиці Соборна біля пам'ятника Тарасові Шевченку зібралися представники дитячих будинків сімейного типу, міської та обласної служб у справах дітей та діти, яких можна усиновити. Це діти з обласного центру соціально-психологічної реабілітації та вихованці дитбудинку імені Супруна. Їх можна усиновити, говорить один із організаторів акції Юрій Каліновський.
Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Громадяни і мешканці наші чомусь хочуть усиновити меншу дитинку, синьооку, білу і так далі, а старша дитина чомусь позбавлена цього права. Через те ми сьогодні хочемо говорити про потребу дітей старшого віку, про потребу дітей з певними фізичними, психічними вадами, що ці діти також класні. На акцію прийшла родина Калантаєвських. Подружжя виховує 8 дітей у дитбудинку сімейного типу. Прийомну родину створили 10 років тому. Зараз готуються взяти на виховання дитину з реабілітаційного центру. У 2018 году нам приобрели дом. У 2018 році нам придбали будинок в селі Сад, і ми взяли в сім'ю ще 5 діточок. Одному старшому більше 18 років. Він вийшов з родини, а так у нас 8 прийомних і одна рідна донька. У нас не було своїх дітей, можливо, саме це наштовхнуло, а потім взяли опікунство над хлопчиком, і через рік у нас народилася дочка. У нас народилась дочка. Галю цю родину взяли 8 років тому. Зараз дівчині 16. Життя, звісно, змінилось кардинально, тому що в тій сім'ї, якої, ну, рідна моя. Життя, звичайно, змінилось кардинально. У моїй рідній родині не було такого ставлення до мене, як зараз. Тут батьки люблять, розуміють, допомагають і підтримують у всіх моїх успіхах і невдачах. Там такого не було. Я вдячна їм за це. Я їх сильно люблю, хоча вони й не рідні. Тому що я їх сильно люблю, хоча вони навіть не рідні. А чи спілкуєшся з біологічними батьками? Ні. Не дуже хочеться. Не дуже хочеться. Як стати батьками для прийомної дитини, розповідає співорганізатор акції Валерія Подопригора. Це може бути і одинокі громадяни, може бути одинока жінка або подружня пара. Спочатку це консультаційна робота і надається необхідний перелік документів, які вони збирають і потім вже звертаються до служби. Обов'язково це довідка про доходи, обов'язково медичне обстеження і обов'язково наявність житлового приміщення. Це або право власності, або право користування. І довідка про несудимість. Про встановлення дня усиновлення 30 вересня, якому присвячений сьогоднішній захід, оголосили 27 листопада 2008 року у Києві на Всеукраїнському форумі усиновлювачів. Сьогоднішній захід «Усиновлення – це любов назавжди всеукраїнський» о 14-й годині він розпочався у різних містах України. Один, два, три, передаємо! Анна Книж, Сергій Лазаренко, на часі новини. За словами начальника служби у справах дітей Сумської облдержадміністрації Юрія Каліновського, на Сумщині минулого року усиновили 39 дітей, цього року – 28. В обласному центрі, зокрема, це 20 дітей минулого року і 13 цьогоріч. І на цьому я з вами прощаюся. Дивіться нас у соціальних мережах та на офіційному сайті. Добрих вихідних!